Для створення позитивних змін в житті громадян в Україні з 2011 року впроваджують ініціативу «Партнерство. Відкритий уряд». На сьогодні в нашій країні реалізували 3 національні плани дій. Завдяки цій ініціативі населення має змогу відстежувати діяльність влади через доступ до публічної інформації. Зокрема, електронні декларації, програма «Прозоро», реєстрація дитини безпосередньо у пологовому будинку. Програма передбачає співпрацю з громадськими організаціями, проте останні не надто поспішають долучатися. Тільки за минулий рік активність проявили всього 10 громадських організацій. Відчувається дуже велика пасивність і самих громадських організацій в долученні до цих процесів, і, напевно, пасивність і широкого загалу щодо можливостей. В Ужгороді презентували 17 нових пріоритетів плану дій уряду на 2018-2019 роки, до реалізації яких громадськість могла долучитися. Це, зокрема, запровадження таких трансформаційних реформ, як створення інтерактивної карти територій, забруднених мінами та іншими вибухонебезпечними предметами, підвищення прозорості конкурсів на отримання державного фінансування громадським суспільством, створення електронного ресурсу щодо незаконного видобутку природних ресурсів та інші. Органи виконавчої влади на рівні кожної області затверджують свій план дій. І у нас в області цю роботу координує Департамент інформаційної політики і зв'язків з громадськістю. І, власне, можна через цей департамент ініціювати свої підходи, свої бачення. Одна з програм, яку потрібно доопрацювати, розповідає Андрій Вишняк, це використання електронних ресурсів в плані освіти, до прикладу, впровадження електронних журналів, які вестимуть вчителі, а батьки матимуть доступ для нього тільки для своєї дитини. Тож активність громадськості в плані впровадження нових проєктів тільки вітається.